До другого туру менше тижня. Пристрасті поміж кандидатами та поміж їхніми прибічниками розпалюються. Претенденти проводять свої віртуальні дебати про дебати. Чи можуть такі виступи суттєво вплинути на розподіл сил перед голосуванням? Чи зміниться активність виборців порівняно з першим туром? І до яких провокацій готуються силовики? Розкажуть наші журналісти. Продовжуємо цикл «Україна обирає президента». Більшість виборців визначилася, дебати не допоможуть. Політологи кажуть, українці за політичною кампанією вже стежать, як за телевізійним шоу. Суспільство дещо переоцінена роль дебатів. Навіть в Сполучених Америках дебати – це багато в чому шоу. Прихильники і Дональда Трампа, і Хіларі Клінтон постійно говорили, що їх кандидат переміг. Хоча вони нібито дивилися одне те саме відео. На кого таки зможуть вплинути заяви кандидатів, так це на виборців, які ще вагаються. Або ж голосували в першому турі за тих, хто не потрапив до так званого фіналу. Ні Тимошенко, ні Бойко, ні Гриценко не дали вектору, куди рухатися. Можна вважати, що всі ці виборці знаходяться в стані невизначеності. І якщо ані Порошенко, ані Зеленський за останній тиждень не переконають цих людей іти на дільниці, активність, припускають експерти, буде нижчою, ніж у першому турі. Якщо явка суттєво впаде, люди не прийдуть з тих чи інших мотивів, то результати можуть бути досить таки неочікувані. Зросте й кількість зіпсованих бюлетенів, адже в них немає графи «проти всіх», а більш як половина виборців голоси 31 березня віддали не за цих двох кандидатів. Якщо зазвичай під час перегонів зіпсованих документів більше 0,5%, цього разу може бути й більш як 2, прогнозують політологи. Для мобілізації українців, які ще не визначилися у кандидатів, лишилися лічені дні. І часто вони не гребують скубати один одного. Якщо тенденція посилиться, кажуть у поліції, прибічники Зеленського та Порошенка можуть почати виливати агресію на своїх і на кодумців, не тільки в соцмережах. На фоні істерії, яка відбувається зараз у суспільстві, пов'язаної з виборами на соціальних мережах, можливо, що в когось із громадян України буде те, що в народі кажуть, зірве різьбу. Силовики вже переходять на посилену службу, щоб запобігти порушенням громадського порядку. Олена Кузьменко, Наталія Заморська, Олександр Хлинін. Деталі.